На стінах дерев'яні язичницькі боги та символи. Це оселя Різьбера із селища Сосниця на Чернігівщині. 72-річний Анатолій Семенцов захопився язичницькою тематикою через писанки Чернігівщини. Ще у 90-х роках він загорівся бажанням зібрати зразки сіверських орнаментів. Тоді ж самотужки вирушив в експедицію селами. Приїжджаю в село і питаю, чи було у вас колись писанкарство? Та там, отам, то живе там така-то бабуся. Я приїжджаю до тої бабусі. Вона виходить така замучена з городу, в резинових чоботях, із таким острахом до мене. А хто ви такі? Потім вони розкривалися. 80-річна бабуся раптом стає, як дівчинка. От у неї так горять очі. Вона вертається в цей світ своєї юності, своє дитинства. І вона починає мені розповідати технології, що вона могла знати, 2, 3, 4 писанки. Я подавав їй оцей аркуш, вона брала олівчик і починала мені робити рисунок. У неї вже дрожала рука. Анатолій ретельно записував імена жінок та назви орнаментів. Частина з них сягала язичницьких часів. От символ сонця, символ руху часу, спіраль, в'язь – оці елементи нашої древньої культури. Разом з бабусями обговорював повір'я й обряди, пов'язані з писанками. Їх вішали вже потім пізніше над іконами охороняти будівлю. Писанка захищала від грому. Яйце закладувалось первинне – це енергетика. Енергетика добра. Писанки навіть присвячували тваринам, наприклад, коню чи коту. Котяча лапка – це тобто охоронець дому. Є серед усіх зразків один нетиповий орнамент. Він має назву «відьма». З неповного кута, бачите, гострого кута виростає неповна квіточка. Отака окрилена такими крильми. Тобто, чиясь поламана доля. Жінка, яка дарувала цю писанку, явно заклала енергетику не традиційну, а негативну. Вже вдома чоловік обводив невпевнені лінії від олівця. Утім, нові зразки привозив далеко не з кожного села. Ні, в нас не було, ніхто не займався, ми нічого не знаємо. Забороняла офіційна влада оці всі речі. Такі поїздки селами Чернігівщини тривали 7 років. Чоловіку вдалося зібрати 180 зразків писанок. Він зробив їх кольорові репродукції. 14 писанок Анатолій Семенцов відтворив у дереві та передав до історичного музею Тарновського. Це справжнє наукове дослідження. Він не просто взяв, там зафотографував і там собі зробив копії. Ні, він це супроводив добуванням інформації. Лише минулого року Анатолію вдалося видати збірку із орнаментами та техніками писанкарства Чернігівщини. Наразі це єдина подібна робота. У мене була обіцянка перед цими жінками, що я видам, це збережеться, ваші роботи, воно не зникне просто так, і оце постійно воно жило в мені. Тепер місцеві майстрині активно використовують ці зразки писанок в роботі.